Добрий день, малята. Це я. Вітаю вас. А ви, мабуть, не знаєте, малята, що вовченята при народженні мають блакитні очі. І через декілька місяців їх колір змінюється і набуває золотисто-жовтого забарвлення. І тільки в рідкісних випадках вовки залишаються з блакитними очима на все життя. Ось такий цікавий факт. Бувайте, малята, до побачення!